Слава Ісусу Христу, дорогі віряни і люди доброї волі, сьогодні 24-й день нашого болю і страждання, але також сьогодні є день святого Йосифа, обрушника Пресвятої Діви Марії. Тому для нас, всіх людей, без винятку, це є можливість, щоб завірити себе, свої родини, його опіці і за його заступництвом просити Бога про дар миру. Я заохочую, щоб ми сьогодні подивились на святого Йосифа, якого називають устами євангелістів праведником, щоб ми були людьми праведними. Сьогодні в цей час болю є багато таких, які використовують цю ситуацію для свого піару, для політики, для якогось свого розголошення. Так як вчора від нас просили дитячі коляски, а потім з них зробили шоу на ринку у Львові. Для мене це дуже боляче і прикро, що в такий час ми робимо собі кампанію. В цей час, коли ми маємо насамперед захищати людське життя і подавати людям те, що необхідне, щоб вони могли вижити і щоб зберегти їх, ми маємо об'єднати свої зусилля і забути про себе, насамперед дбати про те, що Боже, і дбати про те, щоб допомогти нашим братам і сестрам, які є в потребі. Тому заохочую всіх вас до того, щоб ми, так як Йосиф, не дивлячись на те, що переживаємо темряву, і в цій темряві дуже сильно страждаємо, всі без винятку, а особливо ті, які зараз є, чи в Маріуполі, чи в Ізюмі, чи в інших містах, які зараз бомбардуються, які зараз є постійно під обстрілами, щоб ми, власне, цілим своїм серцем просили Бога про Його милосердя і про те, що Він зберіг всіх тих, хто зараз є в особливій небезпеці. Заохочую вас, щоб бути чистими, як Йосиф. Це для нас можливість, щоб висповідатися, щоб очистити наші душі і серця від гріхів, тому що ми всі потребуємо цього очищення через таїнство сповіді, іншої дороги немає. Нехай святий Йосиф буде для нас сьогодні тим опікуном, який опікувався і, як знаємо з сторінок Євангелія, врятував життя дитятка Ісуса і врятував Марію. Нехай сьогодні також опікується нашими родинами, а особливо нашою батьківщиною Україною. Святий Йосифе, молись за нас і випроси у Бога для нас дар миру. Нехай вас благословить Бог Всемогутній, Отець і Син і Святий Дух. Амінь. Перебувайте в мирі Христовому.